своїх відходів та засобів підтримання гігієни тіла. Людина стає заручником зростаючого забруднення. Повертає через каналізацію природі забруднення токсинами, хвороботворними мікроорганізмами, органікою, фосфором, азотом, спідні води. Зливає їх на тих, хто живе нижче за течією, мешканців передмістя та сільської місцевості, мало піклуючись про очищення спідні. Щорічно 25% населення України підпадає під ризик захворювань, пов'язаних із вживанням недоброякісної води.